маємо чудовий приклад, це є товариство з майже відповідальності на радіо «Життєва фарма». Так? Це чисто сугубо приватної форми власності, яка користується тим, що... Це те, що одразу біля цвіточного, біля... Ні, це так і називається товариство з обмеженою відповідальністю на радіо «Життєва фарма». Вона нічого не виготовляє, вона фактично займається тим, що дає проти свої приміщення. Вони поспорювали мільйон різних юридичних осіб, і вони один одному надають в оренду, суборенду ті чи інші приміщення. Ми до сьогоднішнього дня ми вже неодноразово зверталися. Це просто я беру як один з прикладів, таких випадків є багато в нашій ОТГ. І вони умисно не скидають ці державні акти старого зразка, хоча вони прекрасно розуміють, що вони вже не мають права, тому що вони вже не є державним підприємством. Однак, користуючись рішенням Конституційного суду, користуючись прогалиною в законодавстві, вони до цих пір використовують їх як належний правоустановлюючий документ. Саме тому ми, в принципі, прийняли рішення збільшувати, окремо виділити таблицю поставками податку для постійного користування. Однак, фактично, якщо дивитися їхніми державними актами, ще все записано на радіо «Життєва фабрика» як державним підприємством. Таким чином, чином тоді нам дотриматися? Нам дотриматися, тому що якщо йдемо по 274-й, по двоєці, якщо ми напишемо для державного і комунального підприємств, то що ми можемо? Ми ж не можемо дивитися їхні теперішні правоустановчі документи. У нас у Сергія Аркадійовича є перелік саме ксерокопій державних актів на право постійного користування. А повірте мені, тих років 90-ті, 80-ті, та кінця 90-х, там усюди буде написано державне чи комунальне мене, бо інакше навіть не могли отримати. Якось там потрібно було. Станом на звітній податковий період. В організаційно-правовій формі треба визначати. Коли подається податкове зобов'язання станом на 20-й рік, то кожен рік юридична фізична особа, яка має користування там, 1-2 гривень, вони подають зобов'язання податкову податкову інспекцію. Скільки це має період? На що вони подають? Ми організаційно-правова форма помінялася. То держава помінялася. Тобто зараз податковий агент, ну, він ж подає себе як приватна установа, в принципі. І там тоді, я думаю, можна застосувати їх як недержавне комунальне. Потім 20 років. Яку ставку використав? Чи 3, чи 6%? Нам доречно було запросити податкову, ну це вже друге. Що як вони застосовують? Звичайно, це. Звичайно. Я там не зможу по логіці, там давно робив, я порозумію, але комунікацію. Вони підписуються, інспекція працівник на податковому зобов'язанні, чи правильному заповненні? Бабу, податковий агент виступає зараз як приватна установа, а не як державна. Він має передати це податкове зобов'язання по сплаті земельного податку як приватна. Я говорив з інспекторами теж, там є дуже багато юних прогалин. Тобто ті тепер програми, наприклад, об'єднані, там дуже багато є непорозумінь. Доречно би було податкову. Вона б пояснила, наприклад, може якось там, я не знаю, організувати звірку якусь, наприклад, судоносить по міській раді вже зрозуміти, що то за майно, що то за підприємство. Вони чого розуміли, нам просто треба їх виділити, щоб вони сплатили або як, переходили. Але як вони податковують? Ну, якщо так, ми приймемо, то ми далі будуть розв'язатися, якщо нічого не буде робити. Але треба просто їх почути, як би воно його застосовувати, взагалі на практиці. Ми можемо велосипед не придумовувати, значить всі юридичні особи чинні, вони відомості про них містяться в єдиному державному реєстрі фізичних осіб та підприємств, ЄДРФО називається. Якщо відкривати кожну юридичну особу, то є обов'язково графа державна власність, комунальна власність. Власності вже нема після закону. Є організаційно-правова форма. Там чітко визначено, чи це є комунальна установа, чи підприємство, чи державне підприємство. Або воно вже товариство з обмеженою відповідальністю, чи акціонерне товариство. Там, ну, по класифікації організаційно-правових форм можна визначити, яке це підприємство. Чи комунальне, чи державне, чи приватне. Згідно цього списку тоді і ми будемо брати. Просто тут слушне, що як податкова це застосовує цю норму. Це інше, що ми зараз пропишемо, але скажуть, ми мусимо це застосовувати так. Тут але як зараз це з цим бути? Зараз цю норму треба від поправку врахувати, але бажано їх би послухати, коли слухати їх. А скажіть, будь ласка, яка пропозиція до зовнішнього вигляду цієї таблиці номер 2? Тобто тут у нас є ставки податку, ділиться на дві таблиці за земельні ділянки, яких проведено, яких не проведено, і ви що пропонуєте? Не проведено. Як
де проведено, тут є ще дві таблиці, для юридичних осіб, для фізичних осіб. Може, доцільніше було б тут якраз те, яких там, ну, що оцінку проведено. Ну, там, де юридичних, фізична особа не може бути комунальним. Ми прописуємо. Все вірно, що там додати між фізичним і юридичним. Додаємо ще одну колону. Ні, строчку, строчку. В кінці з дівочкою пишемо для суб'єкту розподілування та дану. Тоді давайте це, а потім як застосовуюсь, податкові проведемо окремо. Ні, не треба, по-любому, бо там і Федя, я з ним говорю, там теж є по фізичних особах, тепер по цих, по будинках, там більше квадратура, там дуже много нюансів, не по базах теж не розберіть. Ні, якщо воно так в такому вигляді, можна його проголосувати, а як застосовувати, вже послухати завтра податкову, запросити чисто. Тих значення, де я більше прийомо. Так, дивіться, я теж ставлю собі зірочку для державних і комунальних форм. Я суб'єктів державної та комунальної форми. Тобто виходить, якщо ми так приймаємо, що для суб'єктів господарювання, які мають державний акт постійного користування, але не є державними і комунальними об'єктами, для них це не буде застосовуватися. Так, так має бути, щоб так. Не платили. І ще якась там поправка. Так, якщо можна, ще стосовно елементів податку, якась сумнівна. Хотіла би ще доповнити ці наші елементи під пунктами. Тому що бачимо, що є зауваження, що нема підпунктів, наприклад, у першому випадку платники податку там доповнити пунктом 269 крапка 1 статті 269, тоді об'єкт оподаткування 270 крапка 1 статті 270. Я понял. І ще, будь ласка, такий момент. Ми у попередньому нашому додатку врахували такий елемент, який не передбачений податковим кодексом статтею 7. Це індексація нормативної шкоди, ми би його хотіли забрати, а не було у нас передбачено строк та порядок подання звітності по обчисленню сплати податку і доповнити його таким пунктом. Це цю додаток номер 4 елементи? Так, елементи. Вони визначені цим податковим кодексом. Є строки сплати, немає строків у нас подання звітності. Так, немає строків подання звітності. У нас є індексація нормативного, що ми тільки ми би хотіли то забрати, тому що воно перед ним передбачається. І доповнити підпунктами. А дев'ятий пункт повністю виключаємо? Так. Ну, замість нього буде дев'ятий пункт – це строк подання звітності. А чому ми передбачимо індексацію? Ми передбачимо статтею 7 встановлення рішенням сесії такого елементу податку. Ще питання? Ні, статтею 7, де елементи не встановлюють рішенням сесії. Мається на увазі податковим кодексом, воно визначено. Індексація проводиться? Проводиться, але не обов'язково, не передбачено встановлюватися рішенням сесії. Добре, є в нас дві такі зауваження щодо... Питання ще буде, якщо можна. Скажіть, будь ласка, дивіться, ми на попередній бюджетній комісії вирішували питання щодо зменшення ставок по постійному користуванні у зв'язку з тим, що ПМК висловлювала свої скарги з приводу того, що їхня орендна плата буде дуже велика. Нагадайте нам, будь ласка, в якому-то пункті ми зменшили. Що було землі промисловості? 11.02 і 11.03. Завод залізобетонних робив і вони, так? І ще якось до 12.02. 11.03. Я ще... Таке, чекайте, а орендна плата, вона не може бути менша, ніж ставки якого земельного? Земельного. Земельного. Ті, що в постійному користуванні, чи ті, що у... Або постійному, або у власності. Тому що у нас, якщо дивитися ставки земельного податку, то, що перебуває у власності, написано не менше, ставка земельного податку. Так, не менше. Ще можна. Так, написано. А не розписано, якого саме земельного податку. У нас і там є пункт, так? Це 11. Так, то приватна власність, а то чи не у нас друга графа 5% це тих, що не проведено нормативно-грошова оцінка, так, земельні ділянки. Так, так, 5% у нас.
мене стати. А є у нас відомості інвентаризація, скільки у нас є державних актів на право постійного користування саме під цим видом цільового призначення 1102-1103? Ні, це не вибиралося. Це там рейстрерік. Я повинен грати вуличку, а грати посеред пана не був. Під цим цього не бачу, не вибиралося. Чи доцільно нам було б передивитися, скільком юридичним чи фізичним особам ми надаємо такі пільги, і які це будуть втрати для бюджету? Тому що захищаючи одного суб'єкта господарювання, ми можемо недоотримати мільйони державного бюджету. Ну ми зменшили, не зміни. 11.02, 11.03. Перелік підприємств з цільовим видом використання 11.02, 11.03 дня постійного користування АЕРМ. Треба часу, але тому йде зараз момент про постійне користування. Нас цікавить постійне користування. Скільки у нас тих є державних актів, які користуються, і скільки ми отримуємо до місцевого бюджету. Саме по цим пунктам ми внесли зміни тільки 11.02, 11.03, так? Все, я решту не залишили без змін. Так, цілий план. Там 6 було покладено. Було 6 попередньо. У нас питань немає підтримати ПМК, але у нас є питання, що чи скільки, якщо ми підтримуємо ПМК, скільки ми недоотримаємо загалом. Кожен депутат зацікавлений, щоб бюджет був наповнений. Чи можемо ми зробити перерву? Якщо потрібна вам підтримка, я можу адвокатський запит направити у державну комісію. Ну, якщо у вас є, тоді даю вам тоді трьох помічниць. Це буде ще не буде. Порахувати я не встиг. Ні, не скільки вони платять, а скільки є інших. Порахувати я не встиг. Перелік хоча б. Я зрозумів того в індивідуальному порядку. Так, є пропозиції. Та можна розглядати перерву по цьому питанню, доки ми йдемо в наступну мову. Так, давайте відкладемо ставку земельного податку, перейдемо до наступного питання. Ставка туристичного збору. Я думаю, там питань вже не буде. Андрій, ну так ми залишаємо без змін. Що залишається без змін? Хто за те, щоб затвердити одноголосне рішення прийнято? І ставок єдиного податку на території Виноградівської ОТГ. Там як у законі написано. 5% на третьої групи, 20%. І для першої групи. У нас національні ставки не вже. То, що було? То за? Без змін. Одноголосне рішення прийнято. Власне. Так, наступне питання внесення змін до бюджету. Про бюджет. Питання про бюджет. Проектом бюджетом затверджено збільшення дохідної частини в розмірі 150 тисяч. Це за рахунок інших субвенцій до цього бюджету. Це Березівська районна рада надає прямо на цілі кошти для підпрограму розвитку та підтримки комунального закладу охорони здоров'я КНСБ Виноградівська районна лікарня. Це сугубо для придбання медичного обладнання. Ми так поставлені, так і направлені. Також по спеціальному фонду було передбачено за рахунок вільних книжків, які склалися на 1.1.21 року, суму 75 тисяч. Це було передбачено для виготовлення ТКД та виконання експертиз по капітальному ремонту вулиці Комунальної. Від вулиці Чкалова до вулиці Плеханської. Прошу прийняти за основу даний проєкт бюджету. Він був опублікований на сайті. Зараз ми підемо до обговорення перевиконання нашого бюджету, про який нам стало відомо після 1 липня. Проєкт був опублікований до 1 липня. Прошу, Олена. Відповідно до власного фінансового директора перевиконання розпорядження про розпорядження ОДА Закарпатської обласної державної адміністрації. Це було про розподіл субвенцій з державного бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої української школи
1600 гривень. Вони направляються, будуть направляємо їх на службу на ЗОЗОР, то є загальний і спеціальний фонд. І ці кошти до цих коштів ми маємо своє співфінансування в розмірі 30%. Тоді за рахунок нашої перевиконання вихідної частини по загальному фонду і залишки по спеціальному фонду ми будемо направляти на співфінансування цієї дружби. Сума буде по загальному фонду 346 100 гривень і по спеціальному 453 100 гривень. Ну, то так пропорційно буде кошти розділення. Перевиконання по загальному фонду у нас складає за перше півріччя 13 583 203 гривні з копійками. Ми пропонуємо перевиконання допомоги частини по загальному фонду направити 13 583 200 гривень. Це 11 402 гривень на заробітну плату. Це покриття дефіциту заробітної плати, освіта, культура. Це тут іде судові рішення в цій сільській раді, що у нас є 748 900. У нас є переданий госпіс тепер на даний час. Нам треба додатково виділити кошти на отримання охорони. Там дали розрахунок 269 тисяч. Ну і центр безпеки, там були незакрита заробітна плата цих робітників технічних, ми додаємо туди кошти. А чекайте, а хоспіс не переданий був у лікарню? Ми в лікарні, і ми кошти всі будемо передавати для районної лікарні, для оплати послуг. А районна лікарня не може попросити за ЗСУ? Ну, на даний час у них немає, а нам вже з першого числа мають... Ну, хтось там сидіти має охорони, це зрозуміло. Поки ту послугу не запустять, до тих пір треба нам забезпечити. НСЗУ розраховується по факту наданої послуги. Тобто спочатку прийняли на баланс дію, запрацювало відділення, відзвітували за надану послугу, отримали кошти. А який у нас план по цьому кошту? Буде у нас кошти діяти? Як паліативна допомога буде, вони мають, вони, ця послуга у них є ліцензована. Тобто з 13 послуг є надання паліативної допомоги і планується ці ліжка заповнювати паліативною, і там непогана компенсація, в принципі, в НСЗУ буде йти на кошти. Тобто ми ці кошти потім отримаємо. Ну, але нам спочатку це треба запустити, розуміти, геріатричний будинок вже передав. Я не про то хочу, я хочу сказати, що, а чи отримаємо ми потім обратно ті кошти у громади? Ми віддали на медицину і про них забули, а громада наша... Ми туди... на даний час не будемо фінансувати по других статтях, то якщо ми будемо бачити, уж, якщо вони там по тій програмі є, ми не носії не будемо. Ми не отримаємо назад ті кошти, треба зрозуміти то, що... На наступну сесію чи на одну з наступних сесій ми ще будемо дофінансовувати утримання енергоносіїв хоспісу, тому що це також обов'язок місцевої громади утримати енергоносії. Тобто це лікарня, а не туди так, щоб тут це окрема тема. Ну, це окрема. Якщо будуть компенсовувати, це окрема тема будемо. Бо ще не... Добре, але нам королеву компенсували, але ви чого скинули медицину? Королева компенсувала половину витрат. Тобто на півріччя вони це минулого разу не приймали. Ми сугубо їх направили. І ВІЛОК компенсував нам півроку теж. Але надалі ще з ними теж. І королеву ми направили проївські гроші на медицину. Певна сума була і на медицину, і на енергоносії, то що ви казали. 600 тисяч ми направили на медицину. Причому до 1600. Це йдуть на поточне утримання. Це по благоустрою і на благоустрій міста. Це і для ВЖКХ. Там були додаткові різні послуги надані. 1 200 000 додаємо. 34 300 це на ЦУЗОР будемо, ну, пропонуємо додати, це йде виплата одноразової грошової допомоги, це діти-сироти, яким це виповнить цього року 18
років. Ми на початок року забрали, були 20 тисяч, але на даний час служба у справах неповнолітніх дали додатковий список, і воно тут є, нам ще треба додати 34 тисячі. Також співфінансування 346 тисяч і нової української школи. Загального фонду 346 тисяч, то програма на оздоровлення та реабілітацію дітей з інвалідністю. Та, що програма була попередньо прийнята, 100 тисяч, вже якраз півроку вони пішли, 100 тисяч на перевезення дітей до півроку. Ну і 500 тисяч на програму відрозвиток футболу. Це всі про загальному фонду. Це всі, що 15 мільйонів. Ще по статті спеціальний фонд, тоді будемо говорити. Там було 500 попередньо, вже використано. Частично, перед міську раду, вони йдуть через міську раду, ну, не через відділ. Частково використано, але вже. І якщо по загальному фонду ще буде у нас таке, у нас на початок року ще залишилася субвенція по освіті 645 530 гривень, 89 копійок. Це свого, це субвенція, що йде з державного бюджету, місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Шляхи, ну, створився на перше число. Созон дало нам всі список шкіл, куди, на яку школу, скільки там дітей. Інклюзивний центр теж дали нам відповідно кількість дітей, там є 45 дітей, і ми будемо направляти і на садочок, на садочки, і на школи. Це ми направлено по загальному фонду 645 тисяч. Йдемо по зарахунку залишку бюджету, що по бюджету розвитку. Направляємо кошти ще додатково 152 620 гривень. Це виготовлення ПКД та виконання експертизи, капітальний ремонт автомобільних дорогів, лик і прийняти лов, ділянка лики, прийняти шланги. Кожному проєкті лише передбачено коригування місцева служба автомобільних доріг. Колеги, там дорогу вже зробили. Звідси тому, що там немає розмитка, вона не введена в експлуатацію. Нема там вже з'їздів, і ябося наробили. І нам служба місцевих доріг дає десь 4 мільйони гривень, але попросили ПКД це зробити за власні кошти. То буде 49 900. Також на виготовлення ПКД та виконання експертизи, капітальний ремонт будівлі, амбулаторії та благоустрій території селових під Виноградів по вулиці Миру. 49 620. Це також кошти будуть передбачені. Є програма Височина в обласній раді, підписана з чехами про співпрацю. Вони фінансують дуже багато об'єктів по нашій області. Один з таких об'єктів у перспективі є наша підвиноградівська амбулаторія. Ну, ми мусимо в першу чергу зробити проєкт. Напрямку далі. Ну і співфінансування для МУШ 453 100. Це все 552 620 гривень. І перерозподіл за рахунок, да, є у нас такий додаток і перерозподіл коштів по самому. Автобуси ж не їздили, були направлені на самому по освіті. При бюджеті були направлені кошти на придбання бензину. Бензин не був використаний, автобуси ж не їздили, діти не навчалися. І СОЗО робить перерозподіл коштів, зменшує незахищені статті, то в сумі 2 550 000 і перенаправляє їх. Збільшують асигнування по заробітній платі. 2 мільйони направляє на заробітну плату. Це садочки, школи і позашкільні установи. Там. Тобто це з поточних видатків знімається, ставиться на заробітну плату. Що зекономили. І 550 тисяч направляєш для... Це буде на...
Само для 150 тисяч на придбання основних засобів, тобто закупка, і 400 тисяч для виготовлення ТКД з супровідними роботами. Це різні об'єкти по енних школах. Є такі, роблять ТКД по капітальному ремонту і будівництву спортивних майданчиків. Це перерозподіл, що йде по СУЗО. І ще у нас буде на даний час у рішенні. Тепер пропонуємо, теж нам вчора скинули власний дім, повернення кредитів іде, сума 125 тисяч 400, а ми їх заново направляємо на цю програму, власний дім. Поза як ми з місцевого бюджету власних коштів не виділяємо. І ми їх виділяємо. Ну, повертаємо їх. І що нам надходять, ми їх повертаємо. Так, що ми їх повертаємо їм в ту програму. Артур, ну, все. Мене, в принципі, прохання чи пропозиція просто на такі комісії запрошувати тих людей, хто відповідає. У мене було зараз, наприклад, до свящі запитання, що куди піде ті 2 мільйони, чи то піде на премію. Тут я просто не заступив на комісії. Ні, то в них дефіцит зарплати. Кому ж кихає, би теж хотів почути більш детально, там ми виділяємо знову мільйон, не знаю, в який раз, куди ті гроші йдуть, ну і так далі. Тобто, якщо є якесь питання по виділенню коштів, то якесь, ну, По освіті відповнує. По освіті можу відповісти на ваше питання. Можливо, ви знаєте, можливо, відомо, можливо, ні. Ми підраховували, що по освіті у нас є дефіцит по виплаті заробітної плати. Не по виплаті преміальних, а по виплаті заробітної плати. Хоча, на мою думку, і преміальні наші вчителі також. Вчителі, так, але коли хтось отримує. Зашкалює, а вчителі не доотримують. Це якесь сугубо на садики. Станом на сьогодні ми маємо близько 30 мільйонів дефіциту по виплаті заробітних плат техперсоналу. Це що стосується місцевого бюджету. Також близько 16 мільйонів. Це ми не доотримали державної освітньої субвенції на виплату ПДО. Тобто дефіцит по заробітній платі, прошу. Чому не доотримали? Бо така формула. Є формула державною затверджена по отриманню субвенції. Всі ОТГ на території України отримують цю субвенцію згідно розрахунку. Згідно формули. І ця формула, на жаль, якщо порівнювати там, до прикладу, Виноградівську, Королівську, Петрівську, ОТГ, то та формула не на нашу користь, тому що ОТГ... Але є нова формула, яка не розуміємо. Тому що ОТГ, у яких більше 40 тисяч населення, мають у тій формулі понижуючий коефіцієнт. За рахунок цього понижуючого... Я розумію, але це не ми не дотримали, це нормально по формулі пораховано. Просто ви це не розраховували, або ви неправильно порахували. Менше, ніж отримують. Ну ми не можемо рахувати. Не ми нарахуємо, то це... Ви можете собі прикинути, да? Ви ж кажете, що в зв'язку з зміною коефіцієнта зменшилася сума. І в той же час кажете, не доотримали. Так, ми не доотримали, а змінилася державна сума, і наслідок прийшов. Нам не вистачає. Освітня субвенція не покриває виплату заробітних плат. Якщо порівняти Королівську ОТГ і Виноградівську, то в Королеві вистачає. На одну дитину більше субвенції, ніж ми. Тому що у них ОТГ менше 40 тисяч. Ви сказали, що ми просто не доотримали. Не забезпечені до кінця. Ми звертаємося. Так, так. Так, прошу вас. Всі територіальні громади понад 40 тисяч, всі страдають такими проблемами, тому що форма трошки так перекошує. Станом на сьогоднішній день, по тих статтях, по яких є економія у СОЗО, вони написали клопотання і пропонується перерозподілити ці зекономлені кошти на покриття дефіциту заробітних плат. А по ЖКХ? По ЖКХ там теж було перші котрі вони потребу просили, вони просили 15 мільйонів на ті всі їхні розраховані послуги, які вони передбачені порівнюючи з минулого року. І на даний час ці послуги всі в тих об'ємах виконуються. Але ми місто 15 мільйонів при бюджеті ми їм направили лише 10 мільйонів.
І в зв'язку з тим у нас не вистачає, ми їм не дали гроші не на поли вулиць, там поливали вулиці, не на очистку, гідрономічну очистку, вирубку дерев, кладовище, навіть на дератизацію кладовища. Ті всі кошти були у них забрані. А яку поливку, яких вулиць? Ну так, де вони? Коли вулиць поливали персику, вулицю постійно ще й тепер поливають, бо там є проблеми. Там є проблеми. І тут пропонується і 40 тисяч для поливу, бачу, додати. Так. Але це такі приблизно. Такі вони поливали, але ми їм ще не знаємо, чи ми їм дорожніх знаків, якщо якісь є послуги за 40 тисяч, але вони набагато більше поливали. Вони набагато більше, то вони... Ну, на даний час воно буде відображено, що у нас ми лише дві цифри пояснювали. Хто робив пояснювальну записку? Я ж пояснюю, дивіться. Проєкт бюджету був підготовлений 27-го чи якого числа. Так. Він був опублікований на сайті з двома цими цифрами, що з чого починається? 150 тисяч, що ми отримали з Берегівської районної ради і так. ПКД на вулиці. 75 тисяч. Да. І цей проєкт бюджету він був опублікований. Так. Тому що ми зобов'язані були дотримати ці терміни 10 днів відповідно до закону, щоб було опубліковано. Потім 1-го числа ми побачили суму перевиконання. 1-2 числа ми мали висновок фінвідділу щодо перевиконання. І потім ми вже могли працювати над пропозиціями по розподілу цих коштів. Ну дивіться, сьогодні маємо 12 липня. Дата прийняття рішення буде у нас післязавтра. Так, все. У вас ідеально 10 днів виходило навіть 10 після першого... робочих днів. 10 робочих днів для публікації дається. Нема 10 робочих днів. Для публікації прописано так у законі про доступ рішень. Да, проєктів рішень має бути публікація. Тобто ми пояснювальна записка стосується цих двох цифр, які ми планували 27 чи 28 числа, не знаю, коли була публікація цих. Розпорядження за 10 днів має робоче бути опубліковано на сайті міської. Мене питання депутата. Ми зараз не граємося в сайти, оприлюднення. Ми говоримо зараз за відомості для депутатів. Чому депутати дізнаються, я поспіхом маю записувати собі ці всі цифри, чому нам не роздано, ну навіть вже сьогодні давайте, ну, зранку, чому не підготовлено? То ви що читаєте, чому я нам це не несте? Це сьогодні напрацьовані, ну цю п'ятницю сьогодні напрацьовані ці пропозиції для вас. Ну, так, може нам роздати, тому що я бачу зовсім інший проєкт рішення. Я бачу 75 тисяч і бачу 150 тисяч. Ну, а тепер вже маємо інформацію про перевиконання за перше півріччя 13 мільйонів 500. Так. Ну, вони вже поділені без, і вони вже поділені без жодних консультацій з депутатами. Хто це приймає рішення? Це пропозиція, це тепер комісія, тепер обговорення. Давайте робимо, давайте нам роздати тоді, будь ласка, ці первинні документи, бо я не все позаписував до копійок, звісно, я собі десь щось так за то записав. Як мінімум, перед тим, як депутати щось приймають, ми маємо знати ці цифри і бачити на них. Робимо тоді перерву в бюджетній комісії, тому що це неправильно. Зараз чекайте. У нас є програми інші. Ну, ви виділяєте 500 тисяч на футбол, ви виділяєте на ЖЕК мільйон, ви виділяєте ЦОЗО. Я вже забувся, вже скільки ЦОЗО я написав. Ну, ЦОЗО ми виділяємо. Це кошти, кошти. Розподіл робить. Ні, виділяється. ПКД я написав 550 тисяч, 150 тисяч. Мені засоби закупка смислі не виділяється. Ні. Дофінансування чи співфінансування. То є перенаправлені кошти, перерозподіл кошти. Що стосується ЦОЗО, ми ж говорили, що всередині є постатейна економія на тій чи іншій статті всередині ЦОЗО. Загалом на 2 мільйони 500 тисяч. Ці озвучені Валерій Валерійовичем цифри якраз стосується зекономлено на одній статті, направлено на іншу. Тобто протягом року не виділяється. Тобто протягом року не здійснили придбання там бензину чи харчів, бо було в нас медицина 600-800, як не було. Щось було співфінансування, ви ж. По ЦОЗО там дається субвенція, ми маємо дати 30%. Це так прописано. Це постанова Кабміну передбачає, ми мусимо дати співфінансування. Я ж казала, і 34 тисячі там. А тут, дивіться, 1 мільйон 900 іде на нуль. Я це розумію. І 645. Так
Я просто спробую запам'ятати, я десь підтримую Валеру, бо я теж тут чую ці цифри, пробую запам'ятати. Артур Іванович, 645 тисяч, воно має лише бути нацизовано через відділ освіти, буде йти нацизовано, бо я позаяк, зараз плата йде. Мова йде про те, що ми про це тут дізнаємося, і навіть не маючи бумаги, я пробую щось запам'ятати і потім питаю. Ну, дивіться. Я також із ним можу сказати, зараз ознайомлюся, в частині ЦОЗО ми десь мали клопотання, воно також коли надійшло, ну, п'ятого. Тобто ознайомлюємося. Наступне навіть хочу сказати, приймете те, що приймете станом на сьогодні, але можливо, що в сесійний день у нас ще будуть трошки зміни, тому що ми провели роботу і проговорили з Королівською, представниками Королівської ОТГ, Вилицької ОТГ і Петрівської. І там також сьогодні, завтра проходять сесії і будуть надані субвенції. Замічання Валерія Валерійовича якраз того стосувалося, що якщо маєте інформацію, дайте і нам наперед, щоб ми приходили трошки хоча б готові. Та завтра буде сесія, ми ще не знаємо, що вона голосує. Тільки що ви дивилися. Завтра буде сесія, чи сьогодні буде проходити сесія у Вилоку чи у Корнеї. Ми ще не знаємо цифру, але нам нададуть субвенцію на інклюзивно-ресурсний центр, до прикладу. Є тоді другий варіант на слідуючу сесію розглядати, а не вносити зміни на цю сесію. То безпечне питання, то може на наступну сесію. Ні, ну є інше питання. Ми можемо на наступну сесію десь щось розглядати. Але якщо нам треба придбати парти для нужд, для нової української школи. Та якщо ті парти мають це бути бажано до вересня, тому якщо через сесію дві будемо приймати рішення, а потім будемо оголошувати тендери, та 31 грудня... Ви приймаєте парти. Що? Ви придбаєте парти. Це взагалі придбає відділ. Але 30% мусимо додати наших коштів. Це постанова так звучить. Якщо ви знаєте про це йде мова, скиньте нам наперед, ми тоді теж будемо знати. Ви дізналися 1-2 липня. Ми маємо зараз 12 липня, я не думаю, що... 5 липня лист. 5, сьогодні 12. Але апарат напрацював це в п'ятницю тільки ці цифри. Ну, це не... Янчай якраз той говорить, що є перевиконання, ви вже встигли його розпилити. Ви кажете, не було часу, але ви вже все підготували, всі статті, це сьогодні, все, це ви вже сьогодні все встигли зробити. Не зробили. Підвести це під... Як ми сьогодні? Ну, так, ну, ви вже тепер зачитали, куди кошти. Ми пропозиція. Це пропозиція, це не туди. А ми пропозиції, це пропозиція апарату. Я розумію, що пропозиція. У мене теж є пропозиція, будь ласка, шановні колеги. Ви загальнити сьогодні встиг. У одному. Колег, можна? У мене теж є пропозиція. Підтримую своїх колег. Неодноразово піднімав особисто питання по стану нашої пожежної частини, да, в Кам'ятах, чи будівлі, які кроки зроблено. Брат, вже є перевиконання. Якщо потрібно виготовляти якусь документацію, там піде якась невелика сума коштів для того, щоб її виготовляти, да, по будівлі, наприклад, автомобіль, звичайно, треба і то дивитися, який стан того. Тепер є перевиконання, тепер є можливість хоча б запустити процес. Ще раз наголошую, то 15-тисячний кущ. То дуже важливо в плані безпеки. З цього приводу я би рекомендував десь закликати наших пожежників. Значить, я по Виноградові є похожа частина. Вони команда, скажімо так, є. У Олешнику є автомобіль такий самий, як у Винограду, він простоює, то його може забрати, порадитися з ними, з МЧСниками, і кудись задіяти. Треба раз провести я нараду. Я вам ще скажу, вам треба. Подали програму, вже МНСники наші виноградівські подали програму. Але то не стосується того. То не стосується. Там є прорахована, там є. Значить, дивіться, що цікаво. Да, що цікаво. Я прораховував десь ну, особисто, наскільки міг там з допомогою фахівців, в мене виходила десь сума 5 мільйонів. Вони прорахували, що у межах 2 мільйонів можна то укластися і запустити то. А утримання у році скільки? Ну, обратно ж, вони в програмі написали, я ще десь буду десь мільйон з чимось, так? А 5 одиниць треба утримувати десь персоналом. Ну, хай буде так, але обратно ж, ще раз кажу, на 5 людей на 15 тисяч, я думаю, що то буде стоїти, бо то безпека великого, ну, великого кола. Да. То дуже важливе питання, я, ну, ще раз, якщо є перевиконання, розумію, що там і там треба, і там треба, але так, то дуже важливо. З цього тут суми, саме основний, це з цих 13,5 мільйона, апарат пропонує 11,400 відправити на прикладення, це туди розуміє план.
А залишок той мінімум, що залишився, то, що зачитала. 1 мільйон іде на УЖКК. 200 на ЦЗОВ. І все. То немає такого зараз. І там лишається два проекти. Якщо ви називаєте, що зарплата освітянам це розпилили бюджет, то тоді називайте його. Дивіться, в мене теж є пропозиція. Ми приймали програму по підтримку обдарованої молоді. Закінчилося період щодо складання ЗНО. Як мінімум, уже мені відомо, що один хлопчина у Виноградівській ОТГ отримав більше ніж 190 балів, по-моєму, 194 за одного. 196. Чи 196. Максима мова. Невже не можна 20 тисяч, от ми говоримо про 13 мільйонів, а сума йде про 20 тисяч, виділити все ж таки на ту програму, щоб вона започаткувалася, щоб це був якийсь дано позитивний старт тому, що діти, які дуже хорошо здають ЗНО, будуть мати в майбутньому, тепер будуть готуватися вже на наступний рік, будуть мати просто стимул для того, щоб у майбутньому також гарно вчитися, здавати хороші результати, показувати нашу ОТГ у доброму світлі по показникам. І я не розумію, чому як мінімум туди ми не можемо виділити. Хто робить? Бо на футбол є 500 тисяч. Так, на футбол є 500 тисяч, а дитина здала 196 балів, на неї нема жодної копійки. Я пропоную виділити, як мінімум, ту інвентаризацію провести. Хтось взагалі проводить у нашій ОТГ інвентаризацію, як діти наші здавають? Є, відділ освіти цим займається, є статистика, хто, як, скільки. Ну, скільки нас діточок здало більше, ніж 190 балів? Є у вас, чи... Ну, є програма прийнята. Чому ніхто не подумав, ну, що на цю програму, можливо, якісь кошти виділити? На всі програми кошти треба, я повністю підтримую і обдарований. Це не позиція, ну це не позиція, що на всі треба. Ви собі виділяєте, куди треба, куди не треба. Ну, як погодилося, також на другу сесію буде, як або за рахунок перерозподілу, або за рахунок ще й... Є перевиконання 13,5 мільйона, то ми не можемо дитину... На другу сесію. Ну, яка друга сесія? Діти тепер вже поздавали за ЗНО. Ну чому ніхто не зробив сводку, скільки на сайт діти взагалі знали? Є, статистика. Можете перезвонити, запитати. Просто, щоб ви знали, скільки тут дітей. Якщо це одна дитина в ОТГ, так... Є у нас комісія по освіті, буде у нас програма, розглянута, дадуть пропозиції. У нас програма вже прийнята. У нас вже прийнята програма. А ви можете передзвонити? Є порядок. Я отримую заробітню плату. Чи хтось може другий отримує заробітню плату? Якщо є порядок, якщо ви вернеться, нам наперед, ви принесли пропозиції, бо у нас порядок. 100 тисяч перекинуть на цю програму. Не голосуйте. Я тільки за, аби дітей стимулювати. Але ви нічого не робите для того. Ми тільки за, ви на нас перекладаєте свої обов'язки. За час дійсниця, у нас працювала така програма. Подай пропозицію. У районній раді. Член комісії нехай кусить подасть пропозицію. І 4500 перекинути за 100 тисяч на цю програму і преміювати дітей. Футбол уже в начальні року отримував 500 тисяч. Так. А тепер ще раз. Ну, скільки мені відомо, там буде ряд чемпіонатів проведених, районних, міжшкільних. Нехай дадуть тепер діти здали, нехай. Якраз я питав відносно кількості. Так дуже я теж за що преміювати. Під Винограду і Купчина, по-моєму, друге місце. Треба узагальнити ці. Я пішов купив лук, йому подарив. Ну, за свої гроші. Кожен із нас може дати. Знаєте, скільки я дарив, я ще не озвучую. Я теж не озвучую, я говорю, що... Роман, є пропозиція, що треба профінансувати програму там обдаровані діточок. Вивчимо питання, скільки є діток, скільки балів, яких саме, які є наявні кошти, будемо виходити з пропозицією. Це слушна пропозиція, але ну так, от там передзвоніть там. Добре, зробимо перерву 3 годин назад. Та ми, якщо ми зараз будемо робити перерву і відкладати на завтра, то ми не зробимо чого, що маємо. Чекайте, що ви нас вимагаєте? 13,5 мільйона перевиконання, ви пропонуєте тепер за 10 хвилин прийняти рішення? Я взагалі від вас нічого не вимагаю. Є депутати, які приймають рішення. Є апарат міської ради, є відділи, які готують, зводять до єдиного цілого матеріалу, а ви приймаєте рішення. Наша справа подати пропозицію, ваша голосувати чи не. Ну, давайте. Ми вносимо пропозицію, що розібрати спорта 100 тисяч і перетасимо цю програму. Добре. Давайте, пишіть тоді по порядку пропозиції. Одна Ганна Іванівна цей розпочну, що вона зачитала. Друга пропозиція депутата Куса. І так по порядку ставити на голосування. Я ставлю тоді на голосування пропозицію міської ради щодо розподілу. Ну, по пожежні, якщо... Ну, дивіться, це не перший раз питання підняте. Ви говорите про пожежну, яка розміщена, у якому населеному пункті? Село Герой Великий Кум'ят.
Славік, у мене є прохання, дивіться, то зараз буде виглядати так, я просто вижу, до чого ми йдемо. То буде зараз виглядати так, що ми не хочемо дітям виділити щось таке. Особисто я, наприклад, нічого не маю проти. Просто тут тепер ми зараз не поголосуємо, і воно буде висвітлено неправильно. Давайте дійсно перекладемо, то вивчимо, і можливо виділимо не 100 тисяч, а може навіть більше. Так ніхто не проти, просто то тепер зараз відділити. Може не на футбол, може туди, може сюди. Все, от ви запропонували, наприклад, ми не готові до того. Я не знаю, кілько таких дітей, яку треба суму, і ви навіть не знаєте, ви ж самі не готові. Давайте ми на наступний раз вивчимо і реально, тобто, наприклад, 180, я буду підтримувати. Ти чого тепер? От ти просто виносиш пропозицію, ми її зараз не підтримаємо. Ну нащо ми це будемо робити? Давайте почекаємо. Ми кожен раз, так нам кожен раз обіцяють, що ми перенесемо. Так от тепер ми говорили, що на наступний раз вивчимо та реально було. Воно тепер актуально, Справа в чому? Ніхто не говорить, що виділяти чи ні. Але є таке питання. Ми весь час на роботі. Приходите, кажете, дайте мені таку інформацію. Спільно з вами проговоримо по пропозиції. Ну, бо зараз добре, ви кажете, ну, а чо 100 тисяч, а чо не 200, а чо не 150? Ну, має бути якась... Дивіться, я озвучу теж з позиції нашої фракції. Наприклад, ви говорите, що ви зараз не проголосуєте, да, тому то буде висвітлено. А ми бачимо іншу позицію. Точно так це буде ваша ініціатива, Рован подасть через 2 місяці і скаже, ребята, рідне Закарпаття, дітей хоче преміювати. А тепер є сума 500 тисяч, так виділімо 100. Нехай розпилять на тих дітей, нехай виділять їм хоч по 1000 гривень. А потім, якщо треба дофінансувати, нехай ще докинуть. Ну, бо це так буде точно так. Ви нас звинувачуєте одному, то точно так. Ні, я не звинувачу. Я за конструктив. Я взагалі не за політичні бонуси. Бо ви вже перейшли в площину політичних бонусів, школу то озвучить. Я не за то взагалі, хто то озвучує. Я за те, що дітей дійсно треба преміювати, стимулювати і так, і заохочувати. Бо вони дійсно хотіли досягти якогось результату. А до того, ну, зараз... Я думаю, що ми не готові до того, і то буде просто, воно буде виглядати зараз, що ми просто не хочемо. Наприклад, я лише буду говорити за себе, не за всіх нас. Особисто я, наприклад, не готовий, бо я не знаю, кілька тих дітей, хто які бали отримав і так далі. Ну ми зараз почули про одну дитину, а зараз прийдуть ще семеро, то кажуть, а ми ж вони такі. Треба мати статистику. 180. Якщо ваша пропозиція по програмі, тоді треба давати доручення відділу, дай порахунок, по програмі. Який у нас є результат? До того, що було не було. Я розповідаю. Це не я маю робити. Ви перше кажете, подзвоніть.